Будівництво виробничих приміщень сміттєпереробного заводу тут за адресою проїзд Складський мало розпочатись ще наприкінці лютого або ж на початку березня. Втім, наразі тут все ще пустир, а будівельної техніки не видно. Роботи із зведення сміттєпереробного заводу не розпочалися через складну процедуру отримання усіх дозвільних документів, а також через те, що Державна архітектурно-будівельна інспекція перебуває в стані реорганізації. Так затримку пояснює житомирський міський голова Сергій Сухомлин. Вчора якраз мене була зустріч з головою комітету Верховної Ради, і ми обговорювали, що це дуже важливе питання для Житомира. І ця компанія в понеділок подала всі документи на отримання дозволу на початок будівництва. Як тільки буде наданий дозвіл, у нас одразу починає будівництво. Тому от чекаємо дозвіл від ДАБІ на початок будівництва цього об'єкта. Але зараз по процедурі документи приймаються тільки новою поштою. Вони розглядаються 30 днів, і після цього дають відповідь. І там кожна там сторінка цієї великої папки може бути там привідом для того, щоб відмовити. Тому от нам дуже важливо було там вчорашня зустріч для того, щоб дійсно розуміли, наскільки цей проект важливий для міста Житомир, та й для всієї України. От, тому обіцяли допомогти, проконтролювати. Я вдячний там Андрію Андрійовичу Кличко за допомогу міста Житомир. До озвучування термінів початку робіт в муніципалітеті ставляться обережно, а міський голова каже, для початку хорватській фірмі, яка будуватиме сміттєпереробний завод у Житомирі, потрібно узгодити всі процедурні моменти. Ми отримаємо дозвіл, потім зробимо окрему прес-конференцію, на якій вже сама компанія покаже свої плани по будівництву, графік будівництва і плани. Вони зацікавлені в тому, щоб зробити це якомога скоріше, бо обладнання вже готове, стоїть його треба забирати, кошти за нього вже заплачені, тому треба його забирати і встановлювати. Вони самі в першу чергу зацікавлені в цьому.